На Тернопільщині цвітуть магнолії. В обласному центрі їх є 8 – двох видів – кобус і суланжа. 6 дерев на проспекті Степана Бандери та по одному неподалік театрального майдану та в сквері Намиру. Там же ж Намира взагалі цікаво. Ми коли садили нові дерева, це дерево збиралися знищити, тому що воно було поломане, нещасне. І одна старша жінка, яка прийшла, сказала: «Ви знаєте, лишіть, я за ним буду доглядати. Мені це дерево подобається». Чому вона це сказала, не знаю, ми його не знищили. Через 2 роки це виявилось магнолія. Сама жінка навіть не знала, що це магнолія. І от вона зберегла для міста цю понищену деревину, яку хтось поламав. До слова, магнолії у Тернополі нерідко зазнають пошкоджень від мешканців міста. Взяти, наприклад, тут по центру джунзвожик висадив 6 магнолій, лишилась тільки одна. Вона, до речі, зацвіла і можна полюбуватися, як вона цвіте. Це кущова магнолія, магнолія кобус. Ростуть магнолії і на приватних подвір'ях тернополян. Там, захищені парканами, каже Олег Соколовський, вони нерідко зростають краще, ніж на відкритому просторі. Адже магнолія не любить протягів. Щоправда, кліматичні умови нашого міста не дуже підходять для цих дерев. Але взагалі клімат міняється. У нас розроблена концепція озеленення міста, де ми вказуємо, що якщо магнолія не дуже наше дерево, тому що для нього трошки захолодно, то з кожним роком ситуація змінюється. І якщо вже катальпа стало дерево номер один, а ще недавно ми ж садили катальпи раніше, вони просто не приживались. Зараз це дерево-агресор, воно росте, його зламаєш, воно далі росте. То я думаю, що з магнолією також буде так само, вона скоро буде нашим деревом. Щодо області, то цьогоріч пишно вкрилися квітами магнолії в Кременецькому ботанічному саду. Там ростуть близько 2 десятків цих дерев 11 видів.